Радий вітати вас, брати та сестри. Я пастор Віктор Бойченко. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. І слово, яке ми прочитаємо, записано в першій книгі царів, 18 розділ, перший вірш. Так сталося, що після закінчення розмови Давида з Саулом, його син Йонатан усім серцем прихилився до Давида. Йонатан полюбив його як свою душу. Давид – юнак, який підніс своєму народу надію, перемігши Голіафа, викликав не лише захват, а й підтримку молодого Йонатана. Його відповідь на запитання «Чий ти син, юначе?» привернула увагу, та душа Йонатана приліпилася до душі його і полюбив його Йонатан як свою душу. Дружба завжди будується на щирості, чесності, жертовності і, звісно ж, на спільних цінностях. Таких цінностей у Давида та Йонатана було дуже багато. Вони обидва були віруючими людьми, а також сміливими і жертовними. Так ми, подібно до них, можемо знайти у собі сміливість і жертовність, які ведуть до справжньої дружби і взаємопідтримки в нашому житті. І найцінніша нагорода за таку дружбу – благословення та ласка Господня. Нехай наша спільнота буде місцем, де кожен з нас знаходить справжню дружбу та взаємопідтримку. Амінь.